Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Ну що ж, сьогодні у нас з вами урок пісні. Будемо з вами співати. Співати пісеньку і виконувати ще завдання до неї. Отже, у нас урок третій, третя тема – Singing for Pleasure. А заспіваємо сьогодні для свого задоволення. Звичайно, у нас буде пісня, ми будемо вживати в цій пісні всі ті слова, які ми вивчили, і граматичні явища на попередніх уроках. Поїхали! Давайте спершу розберемо слова пісня, потім заспіваємо. His hair is straight. Його волосся пряме. His ears are small. Його вуха маленькі. His teeth are big. Його зуби великі. But that's not all. Але це ще не все. He is a great, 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 great boy. Зверніть увагу, his – це скорочення від he is. Він є гарним, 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 гарним хлопцем. Класним хлопцем. Це his. Його перекладається. Це у нас присвійний прикметник, а це скорочення – he is. О, зараз, коли будемо слухати, звучання і вимова буде майже однакова цих двох виразів – his and his. He's a lot of fun to be with here. З ним дуже весело бути. He is a great, great, great boy. His name is Roy. Він такий класний хлопець, його звати Рой. Тепер про дівчинку. Her hair is curly. Її волосся кучеряве. Her nose is short. Її носик коротенький. She is a little thin. Вона трохи худенька, маленька. She really likes sport. Їй справді подобається спорт. She is a great, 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 great girl. Вона класна, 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 класна дівчинка. She is a lot of fun to be with. Yeah, з нею весело проводити час. She is a great, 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 great girl. Her name is Isabel. Вона така чудова дівчинка, її звати Ізабел. Ось така пісня. Отже, ще раз нагадую, що у вимові, там, де є скорочення he is, разом his. Угу. Не плутати зі словом his. Отже, he is перекладається як він є. Він є кимось, так? Він є гарним хлопцем, наприклад. Він є. His перекладається як його. Угу. У вимові, в принципі, дуже-дуже схожі ці два слова. Ці два вирази. Так само, як і they are, я вибачаюсь, they are, разом ми вимовляємо як they are. They are. Угу. Вони є. Так само їхній буде their. Тобто дуже схоже на вимові, при вимові. Так, мене запитують, як їх розрізняти? Ну, ви пам'ятаєте ж те, що ми вам говорили, що після his, her, their, після присвійних прикметників ми вживаємо іменник завжди. Наприклад, his hair is straight. Треба зрозуміти за контекстом. His, наприклад, a great, great boy. Зрозуміло, що це не його великий-великий хлопчик, так? Тому що після his має стояти одразу іменник. А тут йде great, great, great. Він чудовий, чудовий, чудовий хлопчик. Окей, отже, their – їхній. Ну, або їхні. А це їх, their – вони є. Щоб ви просто не плутали такі скорочення. Такі скорочення з присвійними прикметниками. Окей. Ну, а зараз давайте послухаємо пісню «Sing a song». Кому цікаво, знайшла це завдання, цей юніт наш, і завдання до нього, у 4 класі. Інтерактивний додаток, 4 клас, там, здається, це перша тема. Там вони, ці теми переплутані. Окей, so listen to this song. Слухаємо пісню. His hair is straight. His ears are small. His teeth are big. But that's not all. He's a great, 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 great boy.
is short. She's a little thin. She really likes sport. She's a great, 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 great girl. She's a lot of fun to be with, yeah. She's a great, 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 great girl. Her name is Isabel. Давайте зараз послухаємо караоке версію. Let's start. Справа друга. Нам потрібно обрати слова і написати свій власний віршик. Ну і ось, що у мене вийшло. His hair is dark. Його волосся темне. His eyes are blue. Його очі сині. He is a little chubby. Він трошки опецькуватий. He really likes something new. Він справді йому подобається щось новеньке. Ну, ось це був мій віршик, який буде ваш віршик. Залежить від вас. Зробіть свій власний опис. Можливо, це буде опис дівчинки, а не хлопчика. Окей, so, sing for pleasure. Співайте з задоволенням. Співайте своїм батькам, знайомим, дідусям, бабусям. Great, so that's all for today. Goodbye, good luck. До нових зустрічей.